Закон про мову ухвалили. Усі подробиці історичного засідання Верховної Ради. Великодні приготування. Правоохоронці посилили охорону церков, патрулювання на дорогах і лісопарках. Великий військовий парад. Австралійці вшанували пам'ять полеглих у битві при Галіполі. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Закон про функціонування української мови як державної ухвалено. Це рішення підтримали 278 народних обранців. У парламенті працює наш кореспондент Ксенія Барвіненко. Усі подробиці історичного голосування вона вже готова нам розказати. Ксенія, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олю. Ну, майже 2 місяці, 5 пленарних тижнів народні депутати розглядали цей такий масштабний досить законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. На фінальне голосування завітав 3-й президент України Віктор Ющенко та патріарх Філарет. Оцей день фінального голосування нардепи наближали всіма силами. Вони розглянули понад 2000 поправок до цього законопроекту. Сьогодні ми всі повинні об'єднатись. Всі українці в цьому залі. Відставте політичні свої передумови. Об'єднаємо сьогодні і покажемо усій Україні, що в питанні мови ми об'єднуємося. Мова об'єднує. Де мова, там перемога. Сьогодні ми приймемо закон про українську мову. Слава Україні! Перемоги! Ну і нарешті 278 голосів підтримали цей законопроект. Одразу розкажу, що змінить новий закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Зокрема, українською треба говорити в публічній сфері, в лікарнях, в сфері освіти, в державних установах, транспорті, театрі та в усіх ЗМІ. Одразу зазначу, що законопроектом вже законом передбачено перехідний період для будь-якої сфери спілкування. Це не означає, що одразу завтра всі друковані ЗМІ, наприклад, перейдуть на українську мову. Ні, такого не буде. Буде певний термін для переходу кожної сфери спілкування на українську. І ще один момент, що приватне спілкування і мова релігійних обрядів може бути будь-яка, і закон тут не передбачає ніяких обмежень або заборон. Олю? Дякую, Ксенія. Наш кореспондент Ксенія Барвіненко була присутня на історичному засіданні Верховної Ради, яка підтримала закон про функціонування української мови як державної. Рада безпеки ООН сьогодні обговорить кремлівський указ щодо спрощення процедури отримання російських паспортів жителями окупованого Донбасу. Засідання скликали на вимогу української сторони. Почнеться воно о 15:00 за місцевим часом, це 10:00 вечора за Києвом. Надання російського громадянства українцям в ОРДЛО суперечить мінським домовленостям, пояснив постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. А очільник МЗС Павло Клімкін назвав таке рішення новим паспортним етапом окупації Донбасу. На указ Путіна вже відреагував і президент України. Це спроба виправдати та легітимізувати військову присутність Росії на окупованій частині українського Донбасу. Я закликаю міжнародних партнерів не допустити найгіршого сценарію, жорстко засудити деструктивні та злочинні дії російської влади, а також посилити режим міжнародних санкцій. На скандальний указ відреагували і у Володимира Зеленського. У команді новообраного президента вважають, в такий спосіб Росія визнала свою відповідальність за події на Донбасі. А також пообіцяли, що після інавгурації Зеленський проведе низку заходів із деокупації непідконтрольних територій та додаткової підтримки місцевих жителів. Рішення Москви роздавати російські паспорти в ОРДЛО рішуче засудили і міжнародні партнери України. Спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер заявив, провокаційні дії Кремля нівелюють зусилля щодо реалізації мінських домовленостей. І додав, жителі Донбасу передусім українці. Підтримку суверенітету та територіальної цілісності України висловило і посольство Сполучених Штатів. Указ Путіна назвали абсурдним. Аналогічною була реакція посла Франції в Україні Ізабель Дюмон. У Твіттері вона написала, що такі дії Федерації не сприяють залагодженню конфлікту.
І до подій на фронті. Один військовий поранений цієї ночі на сході країни. Бойовики 14 разів обстріляли позиції армійців. Атакували з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї, мінометів та гранатометів. Під ворожий вогонь потрапили позиції військових поблизу 9 населених пунктів Донеччини. Українські бійці боронили місцевість. За даними розвідки, 2 окупантів знищили, ще 3 поранили. Автоматизовану систему ведення бою напередодні продемонстрував командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Цю українську розробку застосовують у зоні бойових дій лише півроку, але система вже довела свою ефективність. Ірина Баглай продовжить. Демонструю інтеграційну платформу «Дельта». І от зараз ми бачимо, що наноситься обстановка противника. На екрані планшета в руках командира на передовій всі ворожі вогневі точки, як на долоні. Ми бачимо якийсь склад СПГ-9, ще склад БТР-80, БРМ. Про автоматизацію та створення єдиної платформи командувач Сергій Наєв і розробник програми Павло Хазан заговорили ще в 2015 році. І вже півроку її застосовують на фронті. Це ворожа позиція, яка наноситься прямо перед нами, тобто йде до розвідки тих об'єктів, які раніше не були відомі. Ця інформація знімається не тільки від особового складу, який працює на землі, а також від безпілотних літальних апаратів, які ведуть розвідку ворога, від станції радіоелектронної розвідки. Роздивитись розташування сил та оснащення можуть одночасно всі військовики, від взводного до командувача. Ані ландшафт, ані так звана зеленка не завадять влучно уразити ворога. При цьому безпека для наших оборонців зростає в рази. Якщо натискати відповідним курсором, розкривається повністю місце знаходження, а також паспорт цього об'єкту. Скільки там чого, в якій кількості знаходиться. Ця система, охопивши майже всі об'єднані сили, вже довела свою ефективність. Вчасно помітили та знешкодили ворожу техніку і піхотинці під Ясинуватою, застосовуючи таке спостереження. Дальність до нього 2700 була, і було прийнято рішення з протитанкового ракетного комплексу «Фагот» знищити його, щоб він більше не їздив сюди до нас в гості. Тим часом армійці виявили нову техніку, яку бойовики отримали з Росії. Такий чемоданчик, в який стикається інформація, і від нього передана відеокамера. Такі установки, але мобільні, вони завезені 2 дні назад Російською Федерацією. Утім, змагатися з українською розробкою їм важко. На сьогоднішній день це насправді одна із самих потужних систем в світі. Ця система захищена, вона має декілька рівней захисту. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». У Мінську знову не змогли домовитися про Великоднє перемир'я. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила представник України на переговорах Ірина Геращенко. Вона наголосила, Україна виступає за негайне введення режиму тиші на Донбасі. Але ця пропозиція не знайшла підтримки серед представників Росії та ОРДЛО. Геращенко також зазначила, що не досягнуто жодних домовленостей і в питанні звільнення полонених. Голові Херсонської облради Владиславу Мангеру ГПУ оголосила нову підозру. Тепер його звинувачують не в замовленні вбивства, а в замовленні побиття Катерини Гандзюк. Це передбачає позбавлення волі до 10 років. Раніше Мангеру закидали організацію вбивства, що передбачало позбавлення волі до 15 років або довічне ув'язнення. Нагадаю, минулого літа в Херсоні активістку Катерину Гандзюк облили кислотою. Потерпілу з важкими опіками шпиталізували. Згодом перевезли до Києва. Після десятка операцій 4 листопада вона померла. Моторошна аварія поблизу Кропивницького. Пасажирський мікроавтобус протаранив бензовоз. 3 людей постраждали. Біля села Шостаківка газель вилетіла на зустрічну смугу. Там в'їхала в автоцистерну. Від удару бензовоз відкинула на узбіччя. З пробоїни почався витік пального. Мікроавтобус розірвало навпіл. Рятувальники дістали з газелі 3 людей. 2 з них шпиталізували з травмами різного ступеню. Щоб уникнути пожежі, надзвичайники кілька годин заливали місце аварії спеціальною сумішю.
На Рівненщині горів один із найбільших природних заповідників України. Вогонь охопив 2 гектари. Спершу пожежу намагалися загасити силами лісників та місцевих жителів. Проте згодом долучили і підрозділи ДСНС. Цей природний заповідник розташований на півночі області. Ще одне лісництво горить на Житомирщині. Полум'я охопило вже 23 гектари. Проте місцеві ЗМІ пишуть про 40. Боротьбу з вогнем ускладнює тяжкодоступність місць займання. Надзвичайники залучили авіацію. Загалом у лісі працює понад 240 пожежників та 40 одиниць техніки. Саме на цій території найактивніше видобували бурштин нелегальні копачі. В Україні перед Великоднем вибухотехніки обстежать церкви. Про це повідомив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Також біля них чергуватимуть правоохоронці. Фацевич зазначив, що посилять контроль і на дорогах, бо під час свят збільшується кількість водіїв на підпитку. А ще поліція і рятувальники пильнуватимуть за лісопарками, щоб запобігти там пожежам. 200 великодніх подарунків відправили на схід волонтери з Чернівців. Кажуть, українські оборонці мають відчувати, що про них пам'ятають і дбають. Разом із благодійниками гостинці готували і мої колеги. В цьому волонтерському офісі яблуку ніде впасти. Тут готують великодні пакунки для бійців на сході. В цій коробочці все традиційно. І пряник, це свячена просворка, і свічка – яйця, крашенки і смаколики для того, щоб порадувати і принести великодній дух до кожного солдата, до якого їде наш волонтер. Таких пакунків 200. Стільки ж місцеві господині спекли домашніх пасок. Якщо раніше доба, то зараз до доби йде часу на те, щоб сформувати, укомплектувати. І дуже приємно, що ніхто не відмовляється. Навпаки, ми ще комусь кажемо, можете долучитись, да, можемо. Допомагали з відправленнями і студенти, плели маскувальні сітки і навіть приготували 100 літрів салату. Олів'є складається з інгредієнтів. Все нарізано, щоб, не дай Боже, все в дорозі не зіпсувалося. Тому що, ви ж знаєте, цибуля може посиніти, ковбаса може зіпсуватись. Тобто воно все таке підморожене, нарізане, але не змішане. Хлопці собі самі все змішають. Підготували сюрприз і лісівники. Великодні кошики з домашньою випічкою та м'ясом. На схід передають також інструменти. Необхідний інструмент, який пригоджується як і в господарстві, так і в лінії розмежування. Це лопати, сокири, цвяхи, пилки, тобто інструмент, який потрібний для будівництва, для організації якихось оборонних споруд, роботи на них. Пакунки з гостинцями та всім необхідним бійці отримають вже в п'ятницю, тож Великдень зможуть провести хоча й далеко від рідних, але з частинкою домашнього тепла. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Майже 60 тисяч жителів Черкас досі не підписали декларації з сімейними лікарями. Обласному центру не вистачає 30 медиків. Не поспішають приїздити і молоді фахівці з інших міст. Станіслав Кухарчук продовжить. У 5-му центрі медико-санітарної допомоги завжди людно. У цьому кабінеті обслуговують переважно людей, які не встигли укласти декларації. Тутешні сімейні лікарі вже мають по 1800 пацієнтів. Більше угод не підписують. У повітрі зависли щонайменше 15 тисяч містян з цього району. Інна прийшла до чергового лікаря, щоб отримати направлення на аналізи. Каже, ситуація патова. Ще минулого літа вся її родина підписала декларації з дільничною лікаркою. Але нещодавно та звільнилась. Інші медики вже всі зайняті. Треба йти зараз просити. Ну, це нормально. От я повинна прийти і попроситися. Один не прийме, прийду другому проситися. Ну, це милостиню чи що? Така ситуація склалась через катастрофічну нестачу кадрів. Попри гідні умови праці та високу зарплату, в центрі не вистачає 6 сімейних лікарів і 5 педіатрів. Директор запевняє, чи не щомісяця подає заявки до профільних вишів на молодих фахівців. Та поки що безрезультатно. Ця цифра 1800 – це цифра не з потолка. Це реальна цифра, це та цифра населення, пацієнтів, які кваліфіковані і якісно лікар може доглядати.
Така ж ситуація в інших медико-санітарних центрах Черкас. Місту не вистачає щонайменше 30 кваліфікованих лікарів. Трьох фахівців очікують вже цього літа, але істотно це ситуацію не виправить, кажуть у міському департаменті охорони здоров'я. Зараз тут усі сподівання покладають на якнайшвидше впровадження реформи другої медичної ланки і вивільнення спеціалістів вузького профілю, які згодом поповнять лави сімейних лікарів. Як тільки перейдемо ми на фінансування, зміну фінансування другої ланки, я думаю, що вільні руки з'являться. На сімейних лікарів можуть привчатися всі. І хірурги, і акушер-гінекологи, тобто всі можуть, тільки їхнє повинно бути бажання. Щоб остаточно закрити питання із забезпеченням кваліфікованими медичними кадрами, один із місцевих вишів вже навіть отримав ліцензію на відкриття медичної кафедри. Та перших випускників доведеться чекати ще кілька років. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Гірники Інгульської шахти, що неподалік Кропивницького, протестують через масові скорочення. Там звільнили понад півсотню людей. Чому, з'ясовувала Олена Бринза. Підтримати колег, які лишилися без роботи, вирішили гірники Інгульської шахти. Накази про звільнення отримали 57 працівників. Дмитро – один з них. Це обурення, понятне діло, що 22 роки я тут відпрацював, починав з слесарем, доработав до замначальника автобази, працював в горному производстві. Ну, а отак от виходить, що... Раніше були династії, а зараз корупція. Попри скорочення, обсяги видобутку урану керівництво зменшувати не збирається. Тож тим, хто залишився, доведеться працювати понад нормово. Дмитро Бондарєв розповідає, як гірничий майстер має допускати людей до роботи, контролювати охорону праці. Але тепер скрізь просто не встигатиме. Як я не зможу знаходитись в один час на різних місцях, скорочуються робітники підземної групи, в основному скорочуються. Це все буде вляже на наші плечі, на плечі робітників. Людей звільнили незаконно, впевнені представники профспілок. Кажуть, пропонували керівництву шахти перевести працівників на Новокостянтинівську шахту. Вона має розпочати роботу за кілька місяців. І так само, як Інгульська, входить до складу держкомпанії «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Але такі пропозиції проігнорували. Адміністрація нарушила законодавство про труді. Правкомы не дали согласия на увольнение наших коллег, кроме тех ребят, которые сами написали заявление, сказали, мы готовы уйти, мы нашли там, кто нашел работу. К сожалению, к нам не прислушались. Керівники шахти запевняють, про скорочення попередили працівників ще на початку року, а на такий крок пішли заради оптимізації, адже підприємство нині збиткове. 18-й год шахта, в принципі, сработала з великими убитками. И в 2019 году, имея такую цену реализации урана, фактически наше подразделение находится на грани остановки, банкротства. Поверьте мне, административный комплекс сокращен уже до такой степени, что сейчас балансируем на грани наших возможностей. Своє звільнення шахтарі оскаржуватимуть в суді, а вже в травні державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» чекає нова хвиля звільнень. Без роботи залишиться 300 людей, з них 80 – працівники Інгульської шахти. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Польща зупинила транзит російської нафти трубопроводом «Дружба» через низьку якість сировини. У польському Міненерго зазначили, в держави є достатні запаси якісного палива, тому внутрішній ринок енергоресурсом забезпечать. Нагадаю, у вівторок закачування російської нафти зупинила і Білорусь, поза як вона псувала обладнання нафтопереробних заводів. Виготовлене там паливо Мінськ продавав до Польщі, України та країн Балтії. У Шрі-Ланці затримали ще 16 підозрюваних у причетності до недільних терактів. Силовики й далі розслідують та знешкоджують нові вибухонебезпечні предмети. За інформацією місцевих спецслужб, терористи планували влаштувати ще одну серію атак. Тим часом опубліковані нові кадри зі смертниками, які потрапили в об'єктиви камер спостереження. Громаду Коломбо приголомшила звістка про те, що серед нападників були двоє синів найбагатшого підприємця ланкійської столиці. Низка вибухів, які сколихнула острівну державу на католицький Великдень, забрала життя понад 350 людей.
Шотландія планує провести новий референдум про незалежність до 2021 року. До такого рішення призвели дії офіційного Лондона, який досі не зміг узгодити вихід Британії з ЄС, пояснили в уряді країни. Щоправда, для проведення референдуму потрібна ще згода британської влади. Шотландці вже голосували щодо питання незалежності. У 2014-му більшість, це 55%, висловилися проти. Якщо ми хочемо забезпечити інтереси Шотландії, то не можемо чекати вічно. Тому ми пропонуємо народу вибір між Брекзитом і майбутнім незалежної європейської Шотландії до закінчення повноважень цього парламенту. Це дозволить уникнути найгірших втрат від Брекзиту. Британський уряд зазнав невдачі. Він не зміг захистити інтереси Шотландії, досягти угоди і зараз котиться в прірву. Великим військовим парадом в Австралії вшанували пам'ять загиблих у битві при Галіполі. Це найсумніша сторінка Першої світової війни для жителів Зеленого континенту та Нової Зеландії. 25 квітня 1915 року їхні об'єднані сили висадилися в Туреччині для підтримки британсько-французької армії і зазнали нищівної поразки від військ Османської імперії. Країни втратили близько 13 тисяч своїх армійців, а спроби союзників продовжити Дарданельську операцію до серпня мали катастрофічні наслідки і обернулися загибелью 130 тисяч солдатів коаліції. Ми вшановуємо їхню самопожертву нашим добробутом, підтримкою інших, повагою до свобод, які ми здобули, і надихаючи інших будувати ще кращу Австралію. Ми маємо бути гідними цих жертв. Їх принесли заради нашого майбутнього. Бразильські індіанці влаштували протест у столиці країни, встановивши там табір. Різні племена виступають проти політики чинного глави держави. Представники корінних народів заявляють, що влада утискає їхні права і намагається відібрати землю. У середмісті стоятимуть упродовж 3 днів. Акції обіцяють мирні з традиційними ритуалами і танцями. Ми не сприймаємо дій уряду, бо влада фактично зазіхнула на федеральну конституцію, що надає племенам гарантії про розмежування індіанських земель. Розігнатися до 130 кілометрів за годину на триколісному мотоциклі – мета британського підприємця. Він планує побити світовий рекорд. Заради чого? Дивімося далі. Це гуркоче двигун зовсім не надпотужного спортбайка, а моторикші. Або тук-тука, як називають це триколісні мотоцикли в Таїланді. Там британцю Мету Евердові уперше довелося поганяти на місцевому транспорті. І відтоді мрія про власного залізного коня його не полишала. Якось вночі я переглядав сайт онлайн-аукціону і знайшов тайський тук-тук, який і хотів. Дружина пішла спати, а я тишком-нишком за комп'ютер купувати моторикшу. Вранці трохи отримав прочухана, але потім дружина заспокоїлася. У своїй ластівці шанувальник швидкості та адреналіну замінив кожен гвинтик, встановив японський двигун. Витратив 5 місяців і майже 30 тисяч доларів. Каже, зараз моторикша на вигляд краще, ніж коли зійшла з конвеєра 71-го року. І готова бити рекорди вже наступного місяця. Сподіваюся розігнатися до 130-160 кілометрів на годину. Ще треба трохи підправити кермо, щоб їхати було безпечніше. Для кращої аеродинаміки Мед зняв із тук-тука дах. А ще вирішив скинути вагу, тож не їсть зайвого. Усе не дарма. Вторговані за рекорд кошти збирається передати місцевому хоспісу. Життя минає швидко, тож це той особливий день, який я не хочу змарнувати. Ліпше присвятити його добрій справі. А якщо все вдасться, у планах двобій Давида з Голіафом, як каже Мед. Наприкінці року власник тук-тука позмагається з найшвидшим у світі сараєм на колесах. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Стокгольмі кінна гвардія стала на варту Королівського палацу. Вперше у цьому весняно-літньому сезоні. Бравим парадом у супроводі оркестру проїхали вулицями міста на радість численним туристам і місцевим жителям. Кінний полк охороняє шведських монархів із 16 століття. І служити у ньому завжди вважали великою честю та привілеєм.
Американський фристайліст Девід Вайс побив світовий рекорд з висоти стрибка, що зветься квотерпайп, коли спортсмен приземляється на те саме місце, звідки відірвався від поверхні. Над трампліном Вайс злетів на 11 метрів 70 сантиметрів. Це майже на 90 сантиметрів вище за попередній рекорд. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.